Доброго суботнього дня, шановні глядачі. Сьогодні маю щось сказати, як то кажуть в Одесі, да, з приводу абсолютно неадекватної людини, яка отримала одну з найвищих посад в Україні завдяки своїм родинним зв'язкам та собачій, псячій вірності свому босу. Хочу сказати про Юрія Луценка. Юрій Луценко нещодавно, як державний діяч України, зробив заяву відносно нечесності посла Сполучених Штатів Америки в Україну, пані, як її там, Йованович, чи як правильно її прізвище. При цьому пан Юрій Луценко трошки забувся, в якому сенсі. Забувся він в такому сенсі, в якому, наприклад, зараз забулися Медведчук і Бойко. Медведчук і Бойко, як вам відомо, полетіли в Москву для того, щоб продемонструвати насамперед цим шоу, да, цим, що вони сидять в кріслах напроти Медведєва, який є другою людиною в Росії по прийняттю рішень. І без участі і інформованості Медведєва, звісно, не відбувалося ані анексії Криму, ані підтримки сепаратистів на Донбасі військовою присутністю російських збройних підрозділів на Донбасі. Це є все факти, перевірені і докази. Так от, Медведчук та Бойко – це люди, які, хоча і хитрі, і обережні, але це все одно люди, які живуть в дещо вигаданому штучному світі. Це люди, які вважають українців за худобу, за бидло, яке можна кормити як свиней відходами якимись, да, відбросами, і вони, українці ці, будуть все це споживати. Тому вони кормили, годували українців цим лайном на протязі декілька років. Потім, якщо ви пам'ятаєте, перше появлення Медведчука на 112 каналі. Зараз було чергове появлення Медведчука на 112 каналі. Знаєте, я перше не дивився, друге я не стримався, подивився перших там 5 чи 10 хвилин. Людина розмовляє підкреслено російською мовою. Жодного українського слова від людини не почуєш. Розказує про інтереси Росії, розказує про інтереси українців на окупованих територіях, які він окупованими не називає. Про Крим взагалі слова не каже, не згадує. Тобто там все зрозуміло. Якщо хтось не хоче чути про історію з Василем Стусом, то хоча б сьогодні з цією людиною все зрозуміло. І оці люди, мешкаючи в своєму ілюзорному світі, вони думають, що українці вже достатньо затуркані знову за ці 5 років після Майдану, достатньо заплутані, достатньо вже між собою пересварилися, достатньо вже отупіли, а самих розумних, самих активних знищено, або як мінімум вичавлено з країни, що вони тепер можуть робити свої наступні кроки перед виборами. І Медведчук в своєму інтерв'ю визнав, що лідерами громадської популярності на цих виборах є Порошенко, Тимошенко і Зеленський. І при цьому, як то кажуть, з боку припеку, п'яте колесо до воза, четвертого кандидата, він сказав, ну і Бойко. І це не тому, що я очільник цієї партії, яка його висуває, а тому, що в недрах, в надрах нашої партії там мирний план, ми за мир, щоб українцям був мир, і оце ці миром
вони намагаються підкупити найбільш досвідчені прошарки українського населення. Не найбільше, а найменше, я вибачаюсь. Найменш освічені, найменш розумні. Тих, хто звик все своє життя покладатися на якихось політиків, які їм більше подобаються, ніж інші. Тобто живуть чужими мізками. До чого я розказую зараз про Медведчука та Бойко, а не про Луценка? До того, що це люди однієї ментальності. Це люди, які створюють собі якийсь ілюзорний світ і, спираючись на свої фантазії, думають, що все так і буде, що саме так буде відбуватися, що Бойко буде дуже популярний, да? Вони змусили там всіх цих Вілкулів, всіх там Рабіновичів цих своїх відмовитися на пользу Бойко, і оцим вони збираються всю вату, все цей пролетаріат, що він піде і проголосує за Бойка. Пан Юрій Луценко, звісно, має повне право щось сказати про будь-якого державного діяча. Тут нема питання в тому, що йому заборонено це казати. Но як державний діяч, він повинен тричі подумати перед тим, як щось сказати. Якщо б пан Луценко був пересічним громадянином України, він може собі дозволити сказати все, що завгодно. Но коли ти займаєш посаду генерального прокурора, твої слова повинні мати відповідну вагу. Так яку ж вагу мають слова пана Юрія Луценка проти слів пані Йованович? Для цього треба роздивитися, яким чином ці люди або такі люди отримують в результаті свого кар'єрного зросту свої посади. Наголошую для тих, хто не знає, американські посли, починаючи ще з Бенджаміна Франкліна, це є обличчя держави. Американці не настільки переймаються навіть тим, як виглядає президент в очах світового суспільства, як вони переймаються тим, як виглядає посол в очах країни, в яку цей посол направляється. Щоб бути надзвичайним послом в країні якійсь, від Америки, для цього треба мати вищу та блискучу освіту, чи абиякий політичний досвід, інтегриті, що є необхідною характеристикою будь-якого сучасного державного політичного діяча сучасної країни. Інтегриті – це, якщо вам розшифрувати це і сказати дуже просто, це вчиняти завжди однаково, незалежно від ситуації. Тобто вчиняти однаково порядно. І пані Йованович має таке резюме. Направити посла проблематичну країну, а Україна є проблематичною, надзвичайно проблематичною країною для Сполучених Штатів Америки, де Сполучені Штати Америки, допомагаючи Україні, і країна, яка є форпостом супротиву Росії в цій агресії, країна, яка перша оголосила і змусила європейських партнерів, які навіть не хотіли дуже це робити, запровадити санкції проти Росії, а не Україна, яка приєдналась до цих санкцій лише через 2 роки після того, як їх запровадила адміністрація президента Обами. Хто цього не знає. Ця країна дуже ретельно вибирає, кого направити послом. Ви пам'ятаєте, був посол Джефрі Пайет і зараз Йованович. І це люди криштальної біографії. Це люди криштальної біографії, які ніколи не були задіяні в будь-яких, не дай Боже, корупційних, взагалі в будь-яких скандалах. Це люди честі. І от ми маємо ситуацію, яка дуже часто виникає, наприклад, в залі суду того ж американського, коли слово однієї людини проти слова другої людини.
Давайте подивимося слово, котрої людини ми чуємо на звинувачення людини, яку я зараз тільки що вам пояснив, яким чином і яку треба мати незаплюмовану репутацію, щоб представляти таку країну престижну, як Сполучені Штати Америки, в іншій країні. Про пана Луценка я для початку почув від німців. І мені було дуже соромно, що я навіть з цією людиною розмовляю на однакових мовах, да, українській та російській. Мені розказали німці про поведінку пана Луценка в аеропорту, де його затримали в нетверезому стані. Як він на Grenzschutz, тобто прикордонників німецьких, кидався телефонами, кричав на весь аеропорт, що вони фашисти. Одоробло радянське. Воно навіть так ніколи й не вивчило, що німці не були фашистами, а були нацистами. Розумієте? І поводив себе таким чином, що це обурило абсолютно німецьке суспільство. І, до речі, коли почалися, скажімо так, роздуми про те, в цьому конфлікті україно-російському, яку сторону прийняти, я думаю, що пан Луценко зіграв дуже важливу роль, щоб багато німців стали на сторону безчинства російського. І в сенсі своєю пасивністю, да, заплющенням очей на те, що Росія робить відносно України. Чому? Тому що вони побачили, що таке українець, да, або український державний діяч. І симпатії країні і нації це не додало. Чи думав пан Луценко про це в той момент, коли він вчиняв, як якась свиня в міжнародному аеропорту, не пам'ятаю, Франкфурт, здається, це був? Ні, він про це не думав. Нащо йому думати? В них своя система координат. І оця система координат зараз смикнула за язика Юру Луценко сказати щось таке, про наслідки чого він ніколи не міг здогадуватися. Юра Луценко – це є представник звичайнісінького, брехливого українського суспільства, де звичка вже з'явилася, що людину можна обляти лайном, набрехати на людину, і нічого тобі за це не буде. Нічого, ніяких наслідків. Ну, у випадку з послом Сполучених Штатів Америки наслідки обов'язково будуть, тому що розумні люди завжди кажуть, якщо ви звинувачуєте людину, будь ласка, надайте нам докази. Якщо доказів немає, то тут не та людина не права або погана людина, то це ви не праві і ви є поганою людиною. Отака звичайнісінька, може комусь здається дитяча, але залізна логіка. Якщо ви звинувачуєте людину, будь ласка, продемонструйте докази, на чому базується ваше звинувачення. Інакше ви є злочинцем. Не та людина є злочинцем, на яку ви почали це розказувати, а ви є злочинцем. Ви робите злочин у вигляді поклепа, брехні, спаплюження репутації людини. І ми почули від відомих, досить відомих, діячів політичних, міжнародних, не тільки американських. Ми почули про те, що коли Юра Луценко відкриває рота, то з цього рота йде звичайнісінька брехня. Ми почули вимоги від Юри Луценка доказати, що пані посол надзвичайний Сполучених Штатів Америки підходила до нього і пропонувала якісь те, що у Юри, і у Петі, і у інших вважається нормальним, а в Сполучених Штатах це вважається надзвичайною негативною діяльністю. Надзвичайно. І я знаю, що посол ніколи на таке не піде, бо йому це не треба. Докази того, що пані посол вчиняла якийсь тиск на бідного, чесного Юру, щоб він не переслідував. Ну і, звичайно, в лист цих людей треба помістити тих, кого українці ненавидять більше за всіх. Для чого? Для того, щоб українці почали деякі ще більше ненавидити Сполучені Штати Америки і прислухатися до слів Кремля, який постійно шепче або
каже про те, що Україна не самостійна, керівництво відбувається ззовні, це все Україна є американською маріонеткою. Ось на що це все направлено. Пан Юрій Луценко заявив про те, що це все пов'язано з втручанням в процес, виборний процес України, виборний процес Сполучених Штатів Америки. Там скандал вже закрутився досить серйозний, дійшло до Білого Дому, вже президент Трамп заявив, що російські сліди втручання в виборчий процес так і не доказані, а от українські починають з'являтися. Це є абсолютно негативною оцінкою і наслідком абсолютно негативним для України діяльності ідіота на ім'я Юрія Луценка. Інший ідіот, наприклад, Арсен Аваков, теж піддавшись загальному оцьому ейфорії передвиборчою американською, написав в соцмережах колись, як офіційна особа, як міністр внутрішніх справ України, написав, наприклад, що Трамп є маргіналом. Кандидат Трамп є маргіналом і щось там. Потім ганебно він був вимушений після перемоги Трампа, звісно, видаляти ці строки. Розумієте? І ці люди не розуміють, що політик повинен вчиняти так, що потім ніякі строчки, рядки своїх слів не видаляти. Ось що таке інтегриті. Інтегриті – це незнайоме цим так званим українським політикам. Бо це є свині, брехуни, кугути, репані, совки, homo sovieticus і ідіоти. Бо тільки у ідіотів може бути таке зруйноване хазяйство. Тільки ідіоти будуть грабувати свою власну країну, замість того, щоб робити її заможню, і суспільство вам віддячить, і ви теж будете заможніми. І скільки ж вам вже треба цих грошей? Скільки вже їх вам треба? Тільки ідіоти можуть так себе поводити. Так я хочу нагадати пану Юрію Луценко, який заявляв про те, що ми не допустимо будь-яке втручання в будь-які вибори. І він себе зараз презентує таким watchdog, да, таким сторожовим собакою, який знайде зараз і викриє усіх, хто намагався втрутитися в американські вибори. Пан Юрій Луценко, не ходіть, будь ласка, далеко. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко оголосив в соціальних мережах на своїй офіційній сторінці про те, що хто буде голосувати за Трампа, ті потраплять в чистіліще скандально відомої проєкту їхнього там полуприватного під назвою «Миротворець». І я, до речі, за підтримку Михаїла Саакашвілі та за підтримку кандидата ще тоді Трампа в цей веб-сайт потрапив. Да? Я тепер там терорист, якого спонсорує ЛНР так звані та ДНР. Більшої маячні придумати не можна було. Ну якщо ви не розумієте, що це за діяльність пана Геращенка, то я вас беру за ручку і веду в перший клас школи. Я вам пояснюю. Такі заяви від українського політичного діяча, яким є офіційний радник міністра внутрішніх справ, є втручанням в виборчий процес. Тиском на американських виборців, яким я є. На мене тиснули. Мене спробували навіть покарати там своїми ідіотськими тим, що в мене всунули в цю датабазу. Поруч з справжніми покидьками, поруч з справжніми терористами, сепарами, вбивцями, катами. Мене поставили з ними поруч. Бо ніхто в Україні за свої слова та вчинки не відповідає. Тому, пан Юрій Луценко, якщо ви такий борець за справедливість і така чесна людина, я вважаю, що конкретно в моїй ситуації я не придумую якісь високі матерії. Я конкретно на своєму прикладі вам кажу. На мене пан Антон Геращенко вчиняв тиск і
покарав по-своєму, да, за те, що я проголосував за Дональда Трампа Джуніор. Будь ласка, зробіть щось з цього приводу. Ви ж обіцяли, ви ж кричали, ви зараз кричите на весь світ. Не можете. Я знаю, що не можете і не будете, тому що ви таке ж брехло, як Антон Геращенко, як Арсен Аваков, як Петро Порошенко і всі ці інші, які зараз лізуть в кандидатство, в президентство і куди завгодно. І вже про все домовилися. Чий кум, чий сват, де, на якому потоці буде стояти і на користь якого свого хазяїна брехати. Що у вас там з Матіусом зараз відбувається? Ви вже добралися до генерала Замани? До генерала українського, до котрого величезна повага генералітету Пентагону. Величезна повага політикуму Вашингтону. Людина, яка відмовилась виконувати злочинний наказ Януковича і виводити війська, регулярні військові частини в центр Києва на Майдан. Ви вже до нього добралися, він у вас вже зрадник України, який в конспірації з Януковичем, що він там, Крим здав? Не ви здали Крим, да? Не Тимошенчиха, яка сказала, ні, жодний танк не повинен виїхати з ангару. А генерал Замана вже у вас винний, і вже ви людину заарештували, і вже ви робите над ним судилище, і вже ви продовжили навіть... те, щоб він під вартою був ще один місяць. Пан Юрій Луценко, ми уважно спостерігаємо за подіями. Не треба думати, що всі тут такі тупі або зайняті лише і виключно влаштуванням свого власного добробуту. Ми уважно пильнуємо, хто там в залі сюди приходить, хто в цьому дійстві виконує яку роль. А дійство є наступним. Пояснюю тим, хто, може, щось не розуміє. Від Свинарчуків та скандалу в Укроборонпромі треба, як завжди, зробити цей протизенитний маневр, да, і відволікти увагу суспільства. Ця технологія використовується українськими можновладцями. Вони довели це до перфекшн з моменту Майдану, коли їм треба було всі свої негативні абсолютно дії, які перетворювалися в справжні бурхливі скандали, використовуючи здатність українців до страусячої пам'яті, тобто три дні тільки люди пам'ятають щось, да? Завжди на якийсь гучний скандал була якась протидія, противага, яка відволікала увагу суспільства. Тому треба почати черговий якийсь скандал, щоб відволікти увагу від головного скандалу, де статки, де престиж, де посади, де Майдан там може бути навіть. Ну, вже вдалося, да, людей затупити настільки, щоб Майдану не було. О. Кого для цього треба взяти? Звичайну людину? Ні. Чому? Тому що це буде нецікаво. Ну, да, українці пролиснуть, прочитають і забудуть через 30 секунд. Не через 3 дні, а через 30 секунд забудуть, почнуть читати щось інше. Ні, треба взяти резонансну особу. Хто є резонансною особою? Герой АТО. Коли треба вам сховати своє безчинство, ви починаєте судилище над якимсь героєм АТО. Тоді люди, звісно, на це реагують, бо у людей є відчуття совісті та справедливості. Люди починають цим обурюватися, вся увага на що? На цього героя АТО, і яка ця злочинна влада, і як вона пресує добровольців, і як вона щось робить не так. Потім потягнули, скільки змогли, чим довше, тим краще, да, 2 тижні, місяць, і потім цього героя відпускають. Його відпускають, ця справа вже кудись на полицю йде, люди заспокоюються, але за цей час, за цей 2 тижні, місяць, вже люди відійшли від того першого скандалу, який для вас ставить небезпеку. Те, що зараз відбувається з генералом Заманою, є тим самим по тій же самій схемі. Лише на цей час скандал
в «Укроборонпромі» такого масштабу, що на нього, звісно, звернули увагу також міжнародні спостерігачі і серйозні люди з Сполучених Штатів Америки та Європи. Таким людям, простого бійця АТО, ви зрозуміли, да, зробити цю відволікаючу, цей флер випустити, да, який відволікає ракету, щоб вона не влучила в справжню ціль, це не піде. Тому кого береться? Береться людина, яку на Заході знають, яку на Заході поважають, за несправедливість до котрої на Заході люди будуть обурюватися, якісь намагатися петиції робити, да, звернення якісь. Ось для чого це робиться. Генерал Замана зараз знаходиться за ґратами, як завжди, ні за що. Чергова сфальсифікована справа, чергові сфальсифіковані звинувачення. Те ж саме, що Юра Луценка в парі з Матіосом робили проти багатьох інших людей. Того ж Майкла Саакашвілі. Я не можу зрозуміти, що це у вас за юриспруденція така. Поясніть мені. Якщо Міхаїл Саакашвілі є злочинцем, є серйозні підозри того, що він злочинець, що він взяв гроші олігарха Курченка або посіпаки олігархів, да? Ці гроші є російськими. Медведчука у вас гроші не є російськими, Ахметова не є, а от Курченка є. Ну добре, нехай буде так. І він взяв гроші Курченка. І на ці гроші він робив політичні акції. До речі, в цьому взагалі немає ніякого криміналітету, якщо хтось не знає. Можна взяти гроші у будь-якого українського олігарху з українським паспортом і використати ці гроші на будь-які політичні акції. Це не є злочином, хто цього не знає. І цим користуються і ті же Ляшки, і хто завгодно. Но тут Саакашвілі у нас почав ганяти одеську таможню, з якої серйозні гроші йшли наверх, да, в Київ. Тут Саакашвілі почав ганяти одеську адміністрацію. Під Трухановим маленький трон захитався, а Труханова договоренність з Порошенком. І тут закінчилися любі друзі, закінчилися у Порошенка: я цій людині довіряю, ми разом вчилися, ми однокашники, це реформатор, він Грузію поміняв. Все це у Порошенка дуже швидко закінчилося. Свиня почала хрюкати. І пан Луценко, ви були не останні, якби, запчастиною в цьому двигуні, який викидував Саакашвілі з країни. Так в мене до вас запитання, яке було б у будь-якого студента, я не знаю, першого, може, другого курсу будь-якої лоскул, тобто юридичного вишу в Сполучених Штатах Америки. Яким чином кримінальна справа проти Саакашвілі одразу зупинилася після того, як Саакашвілі покинув терени України примусово? І яким чином зараз ідуть заяви про те, що якщо він повернеться в Україну, цю кримінальну справу буде відновлено? Що це у вас за вибіркова юриспруденція така? Кримінальну справу відносно Саакашвілі треба було довести до кінця, оголосити дату суду. Суд повинен був засідати, викликати Саакашвілі. Якщо ж там чіткі заборони перебування в країні, значить представник Саакашвілі, його адвокати, його юристи повинні були присутні на цьому суді. Справа публічна. Ви ж на публіку з екрану Верховної Ради поставили якісь плівки, щось там різане, перерізане, крутили, перекручували, клеїли, переклеювали, сиділи там, потіли з Матіосом, я думаю, всю ніч або дві, щоб швиденько це все... Ви ж це публічно зробили. То публічно повинен бути і суд, і розгляд, і слідство, і рішення суду. Не ваше рішення, пан Юрій, бо ви є брехуном, антифашистом всраним і алкоголіком. Не ваше слово. Не слово Порошенка, бо це є теж брехун і алкаш. І є таке поняття псевдологіки, яке вивчають всі студенти всіх західних вишах, яке називається argument from the authority.
Тобто, якщо людина займає президентську посаду, це не означає, що все, що вона каже, є абсолютною істиною. І, як приклад, приводять навіть президента Буша, який сказав, що ми йдемо на Ірак, тому що в Іраку є зброя масової поразки населення. А її там не було. От так от. І це в вишах всі вивчають. Тому, якщо ви є прокурором, і ви щось сказали, в західному, в сучасному світі це нічого не означає. Ви повинні зробити слідство, і ви повинні надати всі докази ваших підозр. Всі докази. А рішення приймає суд. І суспільство тоді робить своє рішення, а не ви, пан Юрій. Не вам казати, який корупціонер посол Сполучених Штатів в Україні. Тому що ви є брехуном і ви є корупціонером. Якщо ви не розумієте елементарно, то я вас беру за ручку і веду в школу і поясню. Коли ви вже спаплюжили своє ім'я і свою репутацію брехнею, корупційними змовами, конспіраціями по тому, щоб створити фальсифіковану справу проти чесної людини і іншими ганебними вчинками, то, як кажуть, знаєте, в деяких дитячих садках, жопі слова не давали. У вас немає ніякого права когось в чомусь звинувачувати, тому що ви не є зразком високих стандартів етики політичного або державного діяча. Ви є брехуном, ви є сама справжня хрюкаюча свиня біля корита. І тому ваші слова ніким з нормальних, розумних людей, як який серйозний аргумент, не сприймаються. Ви тільки дратуєте людей навколо себе. І все це закінчиться дуже негативно для країни, яку ви представляєте. Любим же друзям на прізвиська Аваков, Геращенко, Порошенко, Луценко, ця жінка, так звана, третього тисячоріччя, теж представник корумпованості, не зрозуміло чого взагалі, це ну, ганьба України, ганьба. Бойкам всім цим, Медведчукам та іншим, брехунам і зрадникам. Я передаю вам офіційні вітання від закордонних частин Української повстанської армії. Я пояснюю вам, що ми займаємося розбудовою свідомості української нації. Ми займаємося справжнім відродженням української нації. І це не просто красиві слова. Ми будемо робити це далі, послідовно і системно. І коли нас стане достатньо багато, ми прийдемо за вами. За вами, Юрій Луценко, ми прийдемо. Ми витягнемо з того маєтка, який ви відбудували на народні сльози та народну кров, вас, вашу жінку третього тисячоріччя, вашого сина, який десь там в АТО приймав участь в бойових діях. Вас їх буде на вашому прикладі, на прикладі вашої сім'ї. Ми вас всіх помістимо в три різних фільтраційних табори, щоб ви не могли одне з одним спілкуватися. Вашій жінці буде запропонована кооперація з слідством. Вам особисто буде запропонована кооперація з слідством. Так, як це було з Манафортом. Для пом'якшення покарання вам буде гарантовано пом'якшення покарання. Якщо ви будете кооперувати. Якщо ж ви набундючитесь і будете всіх там називати фашистами, да? Людей з закордонних частин УПА, або Української національної армії, або Державного бюро розслідувань. Всі ці нові органи, які ми створимо, замість ваших гнилих, вшивих, радянських, антинародних, терористичних органів. То тоді вам буде млосно. Синочка вашого перевіримо, дізнаємося, як він воював. Якщо людина воювала, якщо людина сумлінно несла свої обов'язки, якщо людина не була бенефіціаром вашої корупційної діяльності, ну, це йому буде дуже важко, бо для цього йому треба було тоді жити, мабуть, в наметі, а не в вашому будинку. Ну, то таке діло. То його буде відпущено. Його буде відпущено під нагляд, він піде на свободу. А ви і ваша жінка третього тисячоріччя, я думаю, що ви підете на чоловічі каторжні роботи, а вона піде на жіночі каторжні роботи. Для чого? Для того, щоб
за рішенням Українського народного трибуналу, який замінить ці ваші суди імпотентні, відпрацювати заборгованість української нації. А американці, я думаю, що вам просто простять вашу дурість. Вони вас не будуть судити, да, і щось з вами робити. З вами ми зробимо це. Свідомі українці, люди, які розуміють, що з цим треба закінчувати, і з цим буде закінчено. Ми прийдемо за Порошенка, і його державна охорона йому не допоможе. І буде заарештовано всі його статки, як в Росії, так і в Іспанії, так і в інших країнах. Все це буде заарештовано. Залюбки, може, окрім Росії, яка так начебто проти Порошенка, насправді покриває і з Рошеном там все нормально, і Ленінська кузня там все нормально, да? І зброя мільйонні доларів, да, туди-сюди ходить і все таке. Війна для лохів, да? Війна для замани, війна для героя АТО, для кіборга з Донецького аеропорту війна, для волонтера війна. Для бабусі, яка ті 5 чи 10 гривень смс-кою перекидала, для них війна. А для вас яка війна? Ви ж там цьомаєтеся дружньо в Іспанії своїми друзями з Росії. Що ви думаєте, закордонні частини не бачили? Чи ви думаєте, в мене доказів нема? І світлини є, і відео, і все там є. Чим ви там займаєтесь? Ми за вами всіми прийдемо. Пан Аваков, ваша віла в Італії, ну побавтесь. Поки що трошки, побавтесь. І ніяке італійське правосуддя вас не захистить. Як ви всі наївно думаєте, що все, що ви придбали в Австрії, в Іспанії, в Британії, в Італії, що це все захищено. Ви думали, що ви вкрали, і доказів нема, бо ви це перемили, відмили і ввели в іншу країну вже начебто легітимно. Ні. Злочинна організація, оголошена злочинною на першому національному українському конгресі під назвою Генеральна прокуратура України з усіма її підрозділами, всіми прокуратурами та військовою включно, цю організацію буде знищено. Повторюю, що кожен прокурор не буде мати, якщо хтось не розуміє, що відбувається, не буде мати презумпції невинності. Чому? Тому що він був членом злочинної організації, такими, як були колись СС, Гестапо. В них не було, тільки достатньо було приналежності, членського квитка, що ти є членом СС, да? У них була отут на руці татуїровка з номером. Цього було достатньо. Їм треба було доказувати, і вам, прокурори, треба буде доказувати свою невинність. Бо ви є вже по дефолту, ви є злочинцем. І все це ми зруйнуємо. І розбудуємо абсолютно нове, сучасне, працююче, функційне. І за всіма вами ми прийдемо. І нова, наступна Генеральна прокуратура України, справжня, очищена від цього всього свинячого хрюкання, вона буде ініціювати справи. І через оновлений Міністерство закордонних справ, де ніякі Клімкіни, випускники російських вишів та інша вся ця зараза, все буде це очищено. Через них ми будемо звертатися до урядів всіх цих країн, надавати докази наших підозр, чіткі, конкретні, і все ваше майно, всі ваші статки, всі ваші рахунки буде заарештовано. І якщо хтось думає, що в офшорах ви щось ховаєте, ви не сховаєте нічого в офшорах, бо Панама під контролем Сполучених Штатів Америки, хто це забув. А в Сполучених Штатах Америки в мене дуже багато друзів, політиків, економістів, військових і поліцейських, які мені обов'язково допоможуть, якщо мене ще підкріплять, мої прохання підкріплять легітимні державні органи України, як нова Генеральна прокуратура, да, і нове Міністерство закордонних справ. І тоді прийде розплата. І ви будете платити. І ви будете махати тим кайлом. І ми вдягнемо вас в полосати. Ви будете як зебри ходити в зоопарку. Ми будемо, я всі сили прикладу до того, щоб з цього зробили реаліті-шоу.
Щоб були телевізійні команди, які будуть приїжджати на ці каторжні роботи і знімати реаліті-шоу про ваш побут. Як ви живете? Що ви їсте? Скільки годин ви працюєте? Що вам за те, якщо ви працюєте повільно або не слухаєтесь охоронника? Колишнього торнадовця, наприклад. Я уявляю собі цього охоронника і ваші взаємовідносини з паном Матіосом, який буде махати кайлом, і його жінка теж, за ті мільярди доларів, які вони вкрали в української нації. Ви брехуни, ви крадуни. Та ви ще маєте наглючість щось казати про чесних людей. Це все закінчиться. Ми до цього прийдемо. І я обіцяю, що всю вашу цю маячню ми прокрутимо по всім телевізійним каналам, якщо треба, їх буде захоплено навіть у цих олігархів. Ми все це покажемо ввечері перед тим, як блокувати конче заспу, всі аеропорти, всі шляхи, всі ваші крисячі стежки, якими ви будете намагатися втекти. І, звісно, Бориспіль з усіма вашими приватними літаками. І що ви там, за що ви там будете чіплятися? За кожний гвинтокрил ви будете чіплятися. І офіцери будуть з нами, і генерали. Бо військові, нарешті, до них доходить розуміння, що немає значення, чи ти рядовий, чи ти генерал. Що ці брехуни, це свині, тебе знищать, кинуть тебе за грати, споплюжать твою репутацію. Їм все одно, вони через кого завгодно підуть. І військові будуть на нашій стороні. І ті СБУшники, які, в яких є совість, вони всі будуть на нашій стороні. І поліцейські будуть на нашій стороні. І народ, ну, як мінімум, його найкращі і розумні представники будуть на нашій стороні. А нам цього буде достатньо, щоб навести порядок і вичистити цю хату нарешті від сміття, яким ви є. Дякую всім за увагу. Долучайтесь. Приєднуйтесь, знаходьте в собі розум, силу і мужність, і ми це доведемо до логічного завершення. На все добре.